Парі-матч. Заряджений перемагати. Юнайтед. Швиденько пройдемося по складах команд. Склад команди Мікельська Слобідка. 9 номер Бялкін Сергій. Момент пробиває 10. Віталіс 15. Паньков, Константин 8. Росильський Владислав. 12 Рус Дмитро. 10 Санко Станіслав. Момент для Крою Юнайтед. 3-2. Забивають! Забивають на дальній стійці. Відзначається 27 номер. Кружко забиває 9 номер і робить рахунок 1-1. От вони швидка контратака від Микільської Слобідки. Це у нас відзначається Бєлкін Сергій. Терех. Анастасія перша дівчина, яка грає в цьому чемпіонаті. Так, чоловічі команди забиває 8 номер. Відзначається. 8 номер Залавський Роман. Робить рахунок. Кратний фол про Юнайтед. Влучає в рамку варіанту. Дивився інший голкіпер. Забиває Шевченко. Третій м'яч. Таким чином рахунок стає 3-0. Нахому віддавати. Находить Анастасію. І сам собі забуває. Голкіпер привозить цей м'яч. Шевченко забуває. Четвертий м'яч. Ворота. Рушко приймає м'яч. Ух, який момент забиває. 17 номер. Майже з центру майданчику. Відзначається. Вашетін Євген. Грає Шевченко. Жовту картку отримує. Рух Дмитро отримує жовту картку, команда. А, сирена сповіщає, що з рахунком 5-1 перемогу святкує команда Крою Юнайтед. Парі-матч. Заряджений перемагати.